У фіналі вагової категорії до 87 кілограмів Новіков переміг досвідченого і титулованого угорця Віктора Лоренса, але найбільш яскравою вважає півфінальну сутичку з росіянином Олександром Комаровим. За 10 секунд до її закінчення Новіков програвав, але цього часу харків'янину вистачило для переможної серії прийомів. Був активний, я все время йому нарожав руку, но я просто раз допустив ошибку і прийшлось розплачуватися в кінці всіх сил, щоб віддати. Обично в кінці проход корпус робить, а тут він согнувся, ну і я забрав голову. На Харківському вокзалі чемпіона зустрічала його борцівська команда, також родичі й близькі. Мати переможця пригадує, що у греко-римську боротьбу Семен пішов завдячуючи сусідству з видатним харківським тренером. Ну, у нас Жменько жив во дворі і он пригласил его, Семен пошел, и ему понравилось. С тех пор мы его 10 лет водили, папа водил его в основном. Я положительно относилась, полностью финансировала, полностью все, ни в чем отказа не было. Хотелось бы, чтобы он добился успеха, и оно сбылось. Разом із Семеном повернувся його особистий тренер Дмитрій Тімченко, який також є керманичем молодіжної збірної України. Під час власної спортивної кар'єри йому не вдалося стати чемпіоном Європи, але він досяг мети у якості наставника. Призером я був, а чемпіоном не вставав. Ну, от я робив те, щоб він достиг цього. Я думаю, можливо, передам максимум, поки мені вистачить бажання, щоб всім остальним розказати те, що мені не вистачало. Якщо вони правильно це услышать і зроблять, то вони, у кожного є можливість стати чемпіоном. У вазі Семена Новікова виступає чинний чемпіон світу і нардеп Жан Беленюк. Європейську першість він пропускав за планом підготовки на Олімпіаду. Здобув ліцензію, але вона не іменна. Наразі Новіков – дублер Беленюка та має і власні олімпійські перспективи. Окрім золота Новікова, українські класики здобули у Римі ще дві бронзові нагороди. Олександр Григоров і Микола Кузін для медіагрупи «Об'єктив».